На Київщині з майже 2000 укриттів 20% виявились непридатними для використання. Такі дані повідомив голова обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За його словами, захисні споруди в області перевіряти не лише працівники ДСНС, але й таємні агенти. Крім доступу до сховищ, вони дивилися на комфортність перебування в укриттях людей. У Білоцерківському районі та самій Білій церкві захисні споруди були визнані не готовими до використання. Київщина не зволікає із притягненням до відповідальності тих, хто мав подбати про те, щоб людям було де сховатись від атак ворога. Сьогодні вже звільнено начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Білоцерківської міської ради. Я вже вніс до Кабміну пропозиції щодо звільнення голови Білоцерківської районної державної адміністрації. Кравченко додав, що нині Кова планує побудувати ще 20 укриттів в області, по одному в кожному районі. На цю програму виділили 100 мільйонів гривень. Перевагу надаватимуть будівництву споруд цивільного захисту подвійного призначення у школах та лікарнях. Також є програма уряду. По цій програмі виділено 162 мільйони гривень. Ця програма передбачає співфінансування між громадами та Київською обласною військовою адміністрацією. 70% цієї програми уряду ми виділяємо, 30% виділяє громада. Зараз ми майже використали половину цих коштів. Чекаємо від громад проєктну кошторисну документацію. Є в області і понад 400 протирадіаційних укриттів. Вони мають вкриті залізом двері, медичне обладнання, запаси ліків, води та їжі, а також комфортні сидячі та лежачі місця. Алгоритм дії в разі ядерного вибуху нагадав заступник начальника управління організації цивільного захисту головного управління ДСНС України в Київській області Володимир Щасний. При радіаційній загрозі, як ми чули рекомендації уряду нашого, міністр МВС виступав, то там іде таке, що якщо вже відбулося це, то не в жодному разі не можна виходити на вулицю, якщо це вже зона зараження радіаційного. Тобто необхідно зачинити двері, зачинити вікна, закрити вентиляцію. Якщо, наприклад, буде інформація про те, що відбулося десь на відстані, то можливо переміститись тоді. Да. Або це буде евакуація, якщо зона зараження далеко знаходиться і пляма рухається, наприклад, на те чи інше місто.